Przejdź z wami. Czytanie Świętego Ewangelii od Mateja. Słowa czasu, do Jezusa, Petro powiedział: jak jeśli zrezygnuje mi brat przeciw mnie, to czy mają go przebaczyć? I czy aż do siedmiu razów? Odpowiedział mu Jezus: Nie mówię tobie do siedmiu ale do siedemdziesięciu raziw po Sim. Тому то царство небесне подібне до чоловіка цара, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга упавши упавшинець. Клянявся йому і благав, вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам. І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динарів, схопив його, почав душити, проказуючи віддай те, що винен. А той, другий співслуга, упавши нець, благав його, кажучи, Вияви терпіння до мене, я віддам тобі. Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Почав, побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому «Слуго Лигий, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над Твоїм співслугою, як і я змилосердився над тобою, і його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний? Братові своєму слово Господнє. Слава Тобі Христе! Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі! В Євангелії сьогодні перед нашими очима є притча, яка розповідає про пробачення, і це така можна сказати головна тема. Тема прощення сьогоднішньої Євангелії, але це є одна із головних тем, теж Христа, головна, головних тем взагалі християнства. Це потреба прощення. Пробачити іншій людині. Молимося в молитві «Отче наш, прости нам наші провини, які ми прощаємо нашим винуватцям». Навіщо пробачати? Навіщо потрібне є прощення? Прощення є потрібне не тільки в стосунку до іншої людини, але це є щось, що також є, є дуже корисне і нам особисто. Той, хто здатний пробачати, той також не лише робить якусь послугу комусь, бо так може інколи здаватися, але робить також і послугу в певному сенсі собі. Тому що сьогодні навіть і, і різні фахівці говорять про те, що людина, яка не може щось пробачити, якщо, і людина, якщо, яка живе з якимось бажанням, може помсти з тим відчуттям весь час якогось жалю щодо якоїсь кривди, якої отримала, яка не здатна, якби це відпустити. То це не прощення, це не вміння простити. Воно також впливає на, на весь організм людини. Воно спричиняє навіть інколи різні хвороби. Буває, що людина хворіє інколи, але, але може шукає причини в різних ситуаціях. А причина може бути, власне, в тому, що вона не здатна примиритися, не здатна пробачити. Тому що ми, як люди, є таким цілісним організмом: наша душа, наше тіло, наша психіка. І якщо десь немає гармонії в чомусь одному, це впливає на щось інше. Якщо немає гармонії в духовному житті, це також впливає на моє фізичне життя, на моє тіло. І навпаки, ми є таким одним організмом, цілісністю. І тому, коли Господь нас запрошує до пробачення, до прощення, то дбаєте ж. Про цю гармонію, щоб в нашому серці панував цей мир. Тоді, коли цього пробачення немає, то також тоді немає якоїсь гармонії, немає чогось, що дає мені цей мир. І тому сьогодні Ісус, в кінці Євангелії, ми чуємо ці слова, що, що так важливо простити від серця, простити від серця кожної братові своєму, що означає простити від серця. В Святому Письмі серце це є місце таких рішень, місце зосередження, де міститься, власне, людська, людський розум, воля, почуття, щось що є внутрі людини. Сьогодні ми, може, серце асоціюємо більше з якимось емоціями, з почуттями. І, звичайно, що можна, це, це асоціювати, але це замало. В розумінні святого письма. Серце це, це що, власне, ці всі рішення, це рішення волі, які міститься в, в людині. І тому простити серце, пробачити серце, це не лише може забути, тому що інколи не є так легко щось забути відразу, а може інколи все життя можемо щось пам'ятати. Але простити серце це прийняти якби, певне таке рішення волі. Прийняти певне рішення, яке в тому, що я хочу подарувати борг. Так як, власне, сьогодні в притчі ми чуємо, в притчі про е, того пана, який, який подарував слузі величезний борг спочатку, але потім цей слуга не міг подарувати своєму співслузі, дуже маленького боргу в порівнянні з тим, що він отримав, не вмів подарувати. Пробачити це в якомусь сенсі подарувати борг. Хтось заборгував щось в стосунку до мене. Я не домагаюся цього повернення боргу, але хочу його подарувати. Не хочу мститися, хочу подарувати цей борг, це простити. Це не означає, що людина не має нести відповідальності за свої вчинки, які вона зробила. Але я зі свого боку також хочу подарувати цей Борг. І це, власне, це рішення, до якого Господь запрошує. Інколи, власне, цей прощення, етап, прощення, процес прощення може потребувати довшого часу від усвідомлення теж певної кривди, від, від якоїсь гніву, який може народжуватися в людині. Але ми потребуємо цього, щоб, власне, теж пробачати, щоб просити про прощення. Це є цей момент, коли тому, що Господь також нам прощає і прагне цього миру для нашого серця. І сьогодні теж в притчі ми чуємо про те, як пан кидає слугу до в'язниці, рознівавшись, передав катам, доки не віддасть весь борг. Той слуга, якому він спочатку подарував борг, але він цей слуга не був здатний. Іншому співслузі подарувати боргу. І пізніше пан якби кидає його в в'язницю чи віддає катам, поки той не віддасть всього боргу. І Ісус каже, так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. І може здаватися, що коли ми чуємо ці слова, то ну, може народжуватися якесь таке трошки сумлів, сумнів, чи може таке неприйняття. Як це Отець Небесний може так поводитися? Як це Він може перед... так як цей пан з притчі, якщо хтось не вміє простити, Він його передасть катам, доки той не віддасть весь борг. Як це Отець Небесний? Він ж не є повний милосердя, любов. І... І тут Ісус каже, так само Отець Небесний. Але напевно нам потрібно розуміти це в тому значенні, що, що цей кат, якому передає цей пан Слугу, цей кат в якому сенсі це я є сам для себе. Я є сам для себе. Що тоді, коли я не вмію пробачити, то в моєму серці. Є щось, що, що також мене буде мучити, що, що буде впроваджувати такий неспокій. Є щось, що буде власне спричиняти, що, що я ну, не буду мати цього миру, що я буду, якби, таки відданий катам. В якомусь сенсі, що, що це буде такий момент якогось очищення, момент, котрий котри буде мене запрошувати до того, щоб, щоб власне, віддати цей борг. І може неодноразово теж в нашому житті ми досвідчували таких, таких ситуацій, що, що коли в нас було якесь непробачення. То ми якби не могли якось спокійно жити. так? Ми не могли там спокійно, не знаю, спати. Ми весь час десь про щось думали, про якусь кривду. В якомусь сенсі це цей внутрішній кат, який нас так мучив трохи. Це не пробачення, не вміння пробачити. Це такий внутрішній кат, який нас мучить, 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 аж поки ми не віддамо Борг. І, і напевно. Власне, Бог прагне нашої свободи, Бог прагне нашої цієї внутрішньої гармонії і цього миру. І тому він каже тобі: пробач, пробач, пробач іншій людині. Може, якщо я десь весь час думаю про якусь кривду, може, коли я скаржуся чи комусь весь час щось згадую, це значить, що я не пробачив цього. Це не означає забути, це не означає, що коли я буду згадувати, не будуть приходити якісь важкі почуття в моєму серці, можуть вони з'являтися. Бо це є, але прощення, перш за все, цим рішенням волі. І може, власне, Господь запрошує мене до того, щоб. щоб я подивився, де є такі якісь моменти, ситуації мого життя, може, є якісь люди, яким я ще якось, може якась більша чи менша кривда, що чогось я не можу простити. Може, сьогодні, власне, є такий момент, коли. Коли важливо теж просити, Господа, в Твоє ім'я не прощаю цій людині, хочу простити цю кривду. Допоможи мені. Може молитися за цю людину. Часом є так, що хтось, хтось дійсно відчуває настільки велику кривду якось зі сторони іншої людини, що важко думати про цю людину, важко молитися за неї. І ця молитва може бути таким знаком, що, що я хочу віддати, від, подарувати цей борг цій людині, хочу, хочу пробачити. Бог хоче нашого, нашої гармонії, миру в серці, хоче, щоб наше серце було вільне. І, і тому кожного разу, коли приходимо до Нього, коли говоримо, Господи, я зрішив, прости мені, я став рабом гріха, звільни мене з цього, дай мені серце чисте, Бог, дає нам цю благодать, але також нам каже: прости, пробач іншій людині, подаруй. Цей борг, так як я тобі хочу його дарувати. Не дозволь, щоб непрощення мучило тебе, було твоїм катом. Відкрийся на цю благодать миру, який я тобі хочу дати. Амінь.